А час іде, його не зупинити. Пливуть за днями дні, усе життя. Сьогодні починаємо старіти, а ніби вчора молодість цвіла. Ми звикли поспішати рік за роком, усе вперед спішити до мети. Та варто оглянутись ненароком і оцінити те, чого ми досягли. Чи надаремно все життя прожили? Чи Божу волю виконали ми? Чи від усього серця Господу служили? І чи зробили все, що лиш могли? Чи можемо ми Господу сказати: «Гляди, Господь, тебе чекаю я»? Чи навпаки, потрібно так багато, щоб виправляти нам своє життя? Життя пливе, до берегу все ближче, і як потрібно встигнути всім нам з Ісусом, Спасом нашим примиритись, щоб не згубити вічність в небесах. А час іде, нам Бог дарує знову цей новий рік, щоби прожили ми, і те, що не зробили у старому, ми у новому встигнути змогли. Хтось не дожив уже до цього року, а нам Господь продовжує життя. Це не для того, щоб грішити знову, але завжди, щоб прославляти Христа. Хвилина за хвилиною, без пауз, спішить годинник і минають дні. Як варто нам подумати про вічність, допоки ще живемо на землі. Життя мине, така його природа, настане вічність і для кожного свій час. І як важливо у житті пізнати Бога, щоб вогник віри в серці не погас. Все промине, і лиш Господнє Слово залишиться назавжди, у віках. І вічність не минатиме ніколи, чи то в аду, чи з Богом в небесах. А час іде, хай Бог нам допоможе прожити так усе своє життя, щоб за порогом вічності зустрітись з Богом і прославляти Його святе ім'я. Амінь.